like wildfire, they won't be tamed. The battle scars we wear remind us we're still here. This time the world will see. We dream like a fire. Згідний ти, Олександр, взяти собі за дружину Мар'яну? Згідний. Не чути ваших аплодисментів. Мар'яна, чи згідна ти взяти собі за чоловіка Олександра? Так, згідна.